Колеги, я прошу дати Максиму Бурбаку 1 хвилину. Я звертаюсь до колег "Самопомочі". Я в Мінську не боюсь бойовиків. Вас я тим більше не боюся. На місто сіли. Сіли на місто. І зараз ми вимагаємо. Ми вимагаємо рівних. Шановні колеги, це є демократія. Коли зараз 5 фракцій мають можливості обговорити рівних. Я прошу, Таня, я прошу. Юра і Таня, як головуюча на цьому засіданні, я вимагаю порядку в залі. Ми йдемо по регламенту. Такого не може бути, що фракція "Самопоміч", я звертаюся зараз до цієї фракції, отримала 3 хвилини можливості виступити зі своєю позицією. Я вимагаю зараз 3 хвилини для "Народного фронту", 3 хвилини для "Радикальної партії", 3 хвилини для "Опозиційного блоку", 3 хвилини для БПП. І я дуже прошу шанувати президію. Я прошу не чіпати мій стілець, тому що це є некоректно. Не чіпайте, будь ласка, колег. Я дуже прошу, Максиму, 1 хвилину. І це ганьба. Зверніть увагу на поведінку "Самопомочі". Я прошу негайно відійти від президії. Я прошу "Самопоміч" діяти парламентськими методами. Відійдіть, будь ласка. Насправді сьогодні ми маємо можливість парламентські. Знаєте, що ти робиш? Що ти робиш? Колеги, я прошу зупинити бій по залі. Зупиніться. Я оголошую перерву за правом голови і прошу голів фракції підійти до мене в кабінет. Я оголошую перерву, прошу в кабінет до мене. Зупиніться. Зараз в парламенті відбувається спроба заблокувати рішення Верховної Ради щодо визнання Росії агресором. І всі, хто це роблять, працюють сьогодні на Росію, свідомо чи несвідомо. Голосуванням давайте визначати, які закони. Це брехня! Сонечка, я тебе прошу, заспокойся. Да, лучше на нее даже не смотреть. На нее лучше даже не смотреть. Лучше на нее не смотреть.